як то воно в мінус 15 їхати? Мабуть, дощу не буде. Подорожнє кафе «Азовочка». Чи варто воно уваги, чи ні? Але я не можу лишити вас без моря. Зібрався Андрійка зимово-вила подорож. Плюс 4. 27 лютого. Мої вітання, з вами Андрій Жаромський. І от я збирався поїхати у зимову велоподорож, і ось вона відбулася. Це вже кордон зими і весни. Ну, будемо вважати, що це все ж таки зимова подорож, тому що на дворі 27 лютого, лишилося всього 2 дні зими. Зимова велоподорож починається. Чекав нормальної погоди, не те, що чекав. У понеділок було ще мінус 15. Думаю, клас! От, на вихідних нарешті відбудеться моя зимова подорож. Хоч і немає зимової резини, зимових покришок. Ну, думаю, нарешті відбудеться зимова подорож. Поїду на море. Мінус 15, супер! І як то воно в мінус 15 їхати? Поки прийшли вихідні, і от тобі плюс 6. Ну, я вже не став відкладати цю подорож, тому що можна чекати ще довго, коли там буде мінус 15, може ще в березні і вжарить якийсь мінус, а може і ні, на то ж ми не можемо впливати. Тому, якщо є нагода, є бажання, треба вирушати подорож. У мене оновлення у засобах фільмування. Тепер я фільмую, це вперше я фільмую, на іншу камеру. До речі, прокоментуйте, будь ласка, чи покращилась взагалі якість мого відео. Всі попередні відео я фільмував на Sony HDR AS20. Нещодавно я придбав собі нову камеру. Вживану, правда. Але це Сонька FDR X3000. У неї більш можливостей, аніж у S20. Тому я вважаю, що мої відео стануть ще кращими. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і коментуйте, будь ласка. Там десь проглядає сонечко. Ну, воно схоже не на сонечко, а на якийсь місяць. Ого, ого, сонечко, сонечко, щось так збирається вийти. А на 10 годину, по прогнозу, стоїть дощ. Ну, мабуть, дощу не буде. Так, мабуть, дощу не буде. Тоді мені повезло. Ну, ви знаєте, туман так трошки розсіявся. О, вже видимість трошечки покраще. Ну, і температура зросла. У мене два термометри. Один термометр отакий, і один термометр вбудований в велокомп'ютер. І от вони показують різну температуру. Той, що спиртовий термометр, показує у нас 11 градусів, а той, що велокомп'ютер, показує нам 8 градусів з 1,1. От якому вірить? Ну, по відчуттям, мені здається, що все ж таки спиртовий показує більш точніше, ну, не більш точніше, але по відчуттям, ну, да, 10 градусів десь буде. Не холодно, комфортно. От, до речі, такої температури дуже комфортно кататися. Ти не перегріваєшся, не переохолоджуєшся, якщо правильно підібраний одяг. Я люблю таку температуру. От, і намагаюся катати на далекій відстані в міжсезоння. Шановні глядачі, я хочу до вас звернутися. Перед цим відео ви подивилися
відео з мандрівки Карпатами. І от такі питання. Які мандри вам більш до вподоби? Яких мандрів ви хотіли б бачити більше на моєму каналі? Пішохідних або велосипедних? Ну, лишайте це все в коментарях. Мені дуже цікава ваша думка. Нещодавно я їхав до Маріуполя і дружина каже, а що це за Маріупольський район? Тут поставили нові вказівники. Заакцентую увагу на оцьому вказівнику. Маріупольський район. Завжди тут стояла стела, і це був Володарський район за радянських часів, потім Нікольський район. А тепер, мабуть, щось помінялося в адміністративному устрої України. Тепер у нас є і Маріупольський район. Ніколи не було Маріупольського району, тепер у нас є Маріупольський район. Сонечко тут уже починає так потужніше виглядати. Треба вже окуляри вдягати. Дорогою до Маріуполя є тільки один єдиний населений пункт, який розташований поблизу, прямо на трасі. І тут я давно помітив, воно то і було тут. Але я не завжди звертав увагу, чи працює воно чи ні. Подорожнє кафе, називається воно Азовочка. У мене вже час обіду. І я хочу дослідити цей заклад, подивитися, чи працює воно чи ні, і яке там харчування, чи варто воно уваги чи ні. Тут я великом не спущусь, а я зараз так об'їду і заїду туди великом. Тут тільки сходинки, тоді об'їжджаємо і зараз зайдемо, може поїмо щось. Заклад працює. Тут є чебуреки. Я скуштую чебуреки і поділюся з вами враженнями про чебуреки. Замовив я собі борщам порцію, два чебурека і що, і все. І пляшечку пива. І це все взагалом вийшло мені 96 гривень. Спробуємо борщ і спробуємо чебуреки. А от і борщик. За замовченням тут дають два шматочка хліба, а я свій достав. У мене чорний, тут білий, то нічого страшного. Тут такий шматочок м'яса. Смачно. Насичений такий смак, настояний. Ви знаєте, що борщ свіжий, він не дуже так смакує. Треба, щоб борщ вистоявся там 1-2 дні, то взагалі буде супер. Господарка сказала, що з вечора вони готують його. Настояний, смачний борщ. Вже чебуреки принесли. Чебуреки теж смакують тільки гарячими, тому будемо пробувати. І борщ не доїв, а чебуреки треба скуштувати, поки вони гаряченькі. Це саме смачне. Знаєте, от тісто смачне, а от фарш щось, або я звик до бугаських чебуреків, це справжній чебурек. От тільки фарш мені щось не дуже смакує. Це моє бачення. Може комусь і до вподоби такі чебуреки. Я не можу сказати, що вони погані. Смачні чебуреки, смачний борщ. Дуже такий комфортний заклад. Рекомендую. Подорожнє кафе «Азовочка». Раджу, дуже смачно і дуже приємний заклад. Тут обслуговують українською. Супер. Тільки порада. Так, смачно пообідав. Рухаємося далі. Попереду у нас тільки Маріуполь. Sunshine Reggae. Супер. Отак от, під добру музику, під гарний настрій, подолався шлях від Волновахи до Маріуполя. Тут вже трошечки лишилося.
Маріко. Ну, десь годинки за три велосипедом, якщо не зупинятися, то можна дістатися. До Маріка під'їжджав, так дощик зривався. А тут дивись, весна тобі, йо! Піднявся в Маріуполі мікрорайон Західний, мікрорайон 17. І рухаюсь далі, заїду трошечки, закуплюся і буду рухатися до селища Маріків, а там далі, на узбережжя Азовського моря, і будемо вже шукати місце під ночівлю. Випускати старне МК, я не знаю. А яке має значення? Поставити країну на паузу. Поставити країну на паузу, її поставили на паузу, ти що такі, потім примусили. У Маріуполі, я знаю, велика була спільнота, але щось, мабуть, сьогодні не сезон, або чорт їх знає, де вони катаються. Може, там, куди я їду, і зустріну когось. Так, і от ми виїжджаємо на трасу Маріуполь-Запоріжжя. Ха-гау! Отак от велосипедист на мене побачив, помахав, приємно. Так не можна робити на пішохідному переході, але я подивився, я нікому не заважаю, тому я так і зробив, переїхав. Да. Та сонечко, та дощик. Ось і дощик пішов. Ну ладно, поки рухаюсь по бік моря. От, блін, а. Ну, мабуть, дощ буде падати, бля, я у розпачі. І хочеться поїхати заночувати в наметі, і в той же час я розумію, що нема сенсу їхати ночувати в наметі, тому що ну просидіти ніч в наметі під дощем. Ну який сенс? Не знаю. Дощ не щухає, я прийняв рішення повертатися домів. Ну, нема сенсу їхати туди, куди я планував. Але я не можу лишити вас без моря, тому ось вам море. Так, шкода, сумно, що не зробив те, що планував. А море дійсно воно дуже класне, ще лід є. Ну було б суперово б зараз би заночувати в наметі на узбережжі моря. Блін, ну але дощ, ну я завершую свою подорож на такій сумній ноті. Як завжди, ви знаєте, що робить, знаєте далі, що робить, і знаєте потім, що робить. Дякую всім. З вами був Андрій Жиромський. До наступних зустрічей.